Одна з кухарок дошкільного навчального закладу – житомирянка Людмила, дружина військовослужбовця. Прапорщик в мене, чоловік, і в прикордонній службі служить, нашому житомирському. То він казав, що хлопці дуже чекають наших пасок, я йому передала, що ми печемо, виготовлюємо пасочки з родзинками, з яйцями, з цукром, з ваніліном. І головне – з любов'ю. З любов'ю. Вдячність для наших захисників. Я любов вкладаю, сльози, які кожен ранок стаєш і плачеш, що таке робиться в нашій Україні. Любов, терпіння, що мені треба чекати, теж чоловіка. Ми випікаємо пасочки цілу годину. Це наш процес далі. Ми мастимо білок, цукор і посипаємо, посипочка у нас йде. Коли ми вже посипали і все обробили, нас вони далі йдуть в слідуючий цех. В оздоблювальному цеху кожну паску запаковують, помістивши поряд паперового янгола, якого працівники дошкільного закладу роблять власноруч. Ми думали, як краще зробити приємно нашим захисникам, воїнам. Ми дуже їм вдячні за все. І ми вирішили, що ці ангели-охоронці їх будуть охороняти. Чому янгрядко? Бо це символ, оберіг людини. Упаковують паперових янголят разом з паскою, промовляючи віршовані рядки. Щоб янгол-охоронець за їхню відвагу беріг кожному життя і посилав наснагу. Ідея, упаковуючи дарунки, читати вірші, належить керівниці театрального гуртка закладу Ніні Марцун. Ідея була моя, тому що це безпосередньо, мабуть, відноситься до моєї зараз професії, як керівник театрального гуртка. І буквально вчора надихнула мені така думка, така ідея зробити це в віршованій формі, від душі, з любов'ю, з бажанням перемогти. Як розповідає завідувачка дошкільним навчальним закладом Світлана Остапчук, виготовляти пасхальні дарунки вони почали. За ініціативою міського голови Сергія Сухомлина і працівників міської ради, команди Департаменту освіти Житомирської міської ради, дошкільники підхопили цю ініціативу. І ми об'єдналися для того, щоб привітати в переддень Великодніх свят наших захисників. Ми працювали 2 дні над процесом випікання. Випікаємо більше 700 пасок і залучені 20 працівників. Головне гасло, яке ми сьогодні хочемо їм сказати – повертайтесь живими, ми вас дуже чекаємо. Слава захисникам України, слава героям. Антоніна Туга, Саліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.